було жахливе відчуття страху, що ти там просто загинеш, і відчуття твоєї тієї мізерності, що ти фактично ти нічого не можеш зробити, оскільки не маєш ніяких засобів. І нас добре тоді побили, бо сили не рівні, вже кажу, були. Нас тоді залишилося чоловік 60, вони нас зажали і гамселили всі. Підбігає фронтом Беркут і починають декілька, становляться Беркутов і просто з рушниць починають залпами косити. Бах, бах, бах. Вони стріляли в нас з помпових рушниць спершу, стріляли чим було. Гайками, болтами, резиновими кулями. Я пам'ятаю, мені одна куля в руку попала, резинова. Я чула стрілянину, відчувала, що снайпери по дахах сидять і просто пах-пах стріляють у людей. Це досить страшно. Я ще була, я знаю, всі так непримітно одягнення, я в червоному пальтичку була. І я біжу, і мені якось таке відчуття, думаю, хух-хух, як би його вже кудись із, з людьми втекти. Реально було відчуття страху, тому що ти ще нічого в цьому світі не зробив, а просто так зараз можеш загинути. Слава Богу, вони стріляли не свинцом, а такі пластикові шарики були. Але після того, фактично, весь асфальт був у цих пластикових шариках. Це маленькі, і крім того, використовували такі достатньо великі шарики. По очах попаде, то безумовно люди без очей. Так переді мною, там люди упали, там, ну, фактично. Обматували гранати скотчем і ці болти з гайками. Цвяхи теж прикріплювали до гранат. Один з таких осколків попав, ще мені, пам'ятаю, в щоку. Трохи незручно потім чай було пити. Було досить страшно переживати це все, відчувати. Коли бігли назад, також відступали, то лунали вибухи скрізь, бруківка, постріли. Ти біжиш, дивишся, автівки вже взагалі в жахливому стані, вікна побиті, магазини, прилавки теж все побите. І от коли ми відступили більшість людей до Арсенальної, то що врятувало від такого передчасного наступу Беркуту, це те, що водії тролейбусів, вони почали згуртовуватися. І почали таким чином боронити, ну, якусь таку от начебто барикаду будувати, щоб перешкоджати Беркуту. Пам'ятаю, якийсь майор жирний такий здоровий був, намагався нас заарештувати. Я був у бронежилеті, той майор підійшов до мене, каже, знімай мій бронік. Я ще трохи так в нокауті трохи був, зняв того броніка, щоб легше було самому. Він на мене починає надівати наручники, я його відштовхую, щось, і поліз в сторону швидкої. Якраз швидкі підстояли. По дорозі ще когось підняв, вже не пам'ятаю, які сотні. Там були вже всі перемішалися. Допоміг там декільком чоловікам у швидку залізти, ну і сам, відповідно, поїхали тоді в лікарню. Мене, коли я знайшла своїх побратимів, цей Володимир Грецький, Володимир Федорок, деякі з Бобровиці, Прилук, свободівці наші, вони мене все-таки змусили, втиснули у метро, щоб я їхала. І я встигла сісти в метро, я пам'ятаю, коли я стою перед метро, я відчуваю, що я насправді я не хочу їхати в метро, я хочу залишитися. І я розумію, що я нічого не можу зробити. Я пам'ятаю, що коли стою, під'їжджає потяг в метро, і в мене рано хлинуть сльози, я не можу зупинитися. Стоять ще жіночка із своєю донькою, також, до речі, Чернігів, із Чернігова. Вони мене заспокоювали, але чим заспокоюєш словами, коли розумієш, що там на горі вбивають хлопців, які не можуть навіть нормально протистояти. 18 лютого минулого року, мабуть, один з тих днів, які 100% залишаються в пам'яті.
ну, можливо, залишається в пам'яті день, коли народився, народилась дитина, чи день весілля, чи якісь ще, ну, і, ну, якісь дні є в житті людини, які назавжди залишаються в пам'яті. Так ось я хочу сказати, оце 18 лютого того року, воно назавжди залишилось особисто в мене в пам'яті. Чернігів не залишився окремо цього всього. Дуже багато чернігівців приходили і робили революцію гідності. Як в Чернігові, так і в Києві. Перший громадський майдан – це був дуже спонтанно прийнято рішення, де зустрілись Павло Пущенко, представник Демократичного альянсу, який зараз на Східному фронті, це Ігор Андрійченко. І вони зателефонували Ірині Черенько. От ми в чотирьох зібралися. От. Це був громадський майдан, який два дні тільки проіснував. Потім вже був партійний майдан, тут стояли палатки Батьківщини, Свободи і ще. То я не знаю, як вони збиралися. А третій майдан, це такий вже політично-громадський, він почався спонтанно після так званого штурму Чернігівської ОДА. Перші палатки, які були встановлені саме тут біля цієї сосни, це була палатка Батьківщини народного депутата Валерія Дубіля і палатка Свободи. Фактично саме звідси все і починалося. Взагалі найбільше, що запам'яталося з тих моментів, з того часу, це ті гарячі очі людей, які були переповнені надією на те, що в Україні щось зміниться. Вони, люди, були наповнені такою величезнішою гідністю, людською честю. Люди допомагали один одному. Вже рік пройшов після Майдану, і я бачу значні зміни, які відбуваються зараз в суспільстві, серед людей, серед населення. І оскільки я займаюся дітками останнім часом, більш так потужно, можна так сказати, свій час більше приділяю все ж таки діткам, то я бачу, наскільки от вони, не знаю, чи змінилися, але я думаю, що раніше точно вони такими не були, як зараз. Вони проникли дуже оцим духом патріотизму за Україну. Коли ми їздили з подаруночками до діток, то вони постійно говорили такі якісь речі, ну, патріотичні вірші розказували. Коли отримували подаруночки, то говорили «Слава Україні». І їх, ну, ми їх про це не просили, вони самі підходили, говорили «Слава Україні», співали гімн України, розказували патріотичні вірші, і що жодного вірша не почули російською мовою. Це дуже нас вразило. Хотілося, щоб Україна жила самостійно, вільно, щоб люди жили щасливо, без якихось невзгод, і щоб сусід наш постійно не стукав нам у двері і не розказував, як нам жити. Не вривався п'яний.